Зменшення субсидій. З початку року за компенсацією на оплату комунальних послуг звернулися майже 4 тисячі домогосподарств. 65 було відмовлено. Чимало людей втратили субсидії через накопичення боргів по оплаті комунпослуг. Майже з 22 тисяч 12800 зроблено перерахунок. Частині людей відмовлено, оскільки було більше 2 тисяч, це є заборгованість понад 340 гривень. Якщо є заборгованість, субсидія в наступний період може бути призначена в разі її погашення, укладення договору реструктуризації, або якщо оскаржується вона в суді, відповідна ухвала суду. І на автоматичний перерахунок, те, що я говорив, не мали права ті, в кого є зареєстровані і не проживають, або ті, в кого відсутні доходи. Зазвичай черги за субсидіями збільшуються ближче до початку опалювального сезону. Новинкою для субсидантів нині стали нові нормативи щодо споживання газу, тепла та холодної води. Внаслідок цього грошова компенсація суттєво знизилася. Якщо в середньому брати, то мешканців, які користуються індивідуальним опаленням, десь розмір субсидій в зв'язку з цим зменшиться з порядка 200-300 гривень. І центральне опалення також десь 150-250 гривень. В зв'язку з черговим зменшенням нормативи на метр квадратний, так, у нас вже з листопада місяця вас, надавачів послуг, на тепло, на газ, попри те, що тариф залишається на тому самому рівні, людям прийдуть більші платіжки. І люди прийдуть до вас, до надавачів послуг. І ви готуєтесь пояснювати, що це не є ініціатива місцевої влади, це не є ініціатива Теплокомуненерго, газопостачальної організації. Це є всього-навсього зменшення соціальних нормативів. На початок вересня субсидії в Івано-Франківську отримують майже 15 тисяч домогосподарств. Ольга Цьома, Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.